Частина вишів області розпочали сьогодні навчання. Як підготувалися? На Хмельниччині організовуватимуть безстрокові акції на підтримку українських військовополонених. Коли і де відбудеться перша? Крок за Соню. В Хмельницькому провели благодійний забіг на підтримку дитини. Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія від сьогодні виходить на навчання онлайн. Перше загальноакадемічне дистанційне заняття адміністрація закладу проводить для першокурсників, які вступили до вишу після 9 класу. Це була пара, присвячена боротьбі українського народу і готовності нашого студентства взяти участь у тій великій боротьбі. Їхня боротьба сьогодні за студентською лавою, їхня боротьба сьогодні – це не давати своєму розумові лінуватися, тому що Україні потрібні люди розумні. Поки для молодших бакалаврів проводять перші пари, приймальна комісія академії онлайн приймає заяви від бакалаврів до вересня та магістрів до жовтня. Для очної форми навчання за тиждень буде готове укриття, роботи в якому зараз на завершальній стадії, розповідає ректорка академії Інна Шоробура. Ми робимо там стаціонарні умивальники, стаціонарні туалети, щоб відповідати всім тим вимогам, які сьогодні ставляться для сховищ. Оскільки сховище зможе вмістити до 200 людей, Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія буде проводити змішане навчання. Пріоритет виходу на очну форму – перші курси, каже Інна Шоробура. Завершує приготування до початку навчального року і Хмельницький інститут соціальних технологій Університету Україна, який планує виходити на навчання з 5 вересня. В цокольному приміщенні, яке раніше використовувалось як конференц-зал, облаштовують сховище на випадок повітряної тривоги. Директор інституту Михайло Чайковський говорить, це приміщення може вмістити одночасно до 60 людей. Ми таким чином робимо навчання в 3 зміни, включаючи вихідний, там, суботу. Так, розділимо. Це зараз процес, я вам не можу сказати, це процес, сидять фахівці, дивляться, щоб можна було на випадок повітряної тривоги завести всіх студентів сюди. Заклад також буде практикувати змішану форму навчання, каже Михайло Чайковський. Підвальне приміщення, яке в проєкті будівництва в 60-х роках минулого століття закладалось як укриття на випадок бомбардувань чи хімічної атаки, є в Хмельницького кооперативного торгівельно-економічного інституту, розповідає виконувач обов'язків ректора Юрій Телячий. Одночасно укриття може розмістити до 700 осіб. В самому приміщенні закладена система вентиляції. Повітря в підвал можна накачати вручну, якщо зникне світло. Сьогодні ми можемо стверджувати про те, що сховище відповідає загалом всім нормам і вимогам. Навчання планують розділити на 2 зміни, але завдяки укриттю інститут готовий з 1 вересня навчати очно всіх студентів, каже Юрій Телячий. 42% освітніх закладів Хмельниччини готові вийти на очне навчання, розповідає начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Зараз військова адміністрація продовжує інспектування сховищ на дотримання правил облаштування. На людини від 0,6 до метра квадратного, там має бути туалет, має бути вода. Ну, це те, що основне. Сергій Гамалій говорить, загалом на навчання готуються вийти 975 освітніх закладів. Проте, каже начальник військової адміністрації, навчання за партами є правом, а не обов'язком. Якщо більшість студентів та їх батьки захочуть навчатися дистанційно, заклад має погодитись на це навіть при наявності укриття. Діана Колесник, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький. Безстрокові мовчазні акції на підтримку українських військовополонених «Поверніть героїв додому» стартують на Хмельниччині. Головна їх мета – підтримати родини захисників і наблизити їх обмін та визволення, розповіла голова громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Катерина Луцик. Перша акція відбудеться цієї п'ятниці на Хмельницькому майдані Незалежності о 12-й годині. Наступні акції також планують організовувати щоп'ятниці кожного наступного тижня з 12 до 13 години по всіх громадах Хмельниччини. Організатори мовчазних акцій, а це громадські волонтерські організації, благодійні фонди та влада, розраховують, що їх ініціативу підхоплять і в Україні, і за їх межами. Кожної п'ятниці, символічно, в той день, коли це був крайній день виходу захисників і захисниць Азовсталі, це була п'ятниця, коли вже остаточно вже були виведені всі
з територією заводу «Азовсталь». Також п'ятниця – це день теракту, день трагедії, коли весь світ побачив, наскільки наш ворог підступний, брехливий і нещадний. Не може бути такого, щоб сьогодні на нашій землі наші захисники і захисниці, громадяни України терпіли такі катування і не мали права отримати хоча б оті перші і важливі речі, які потрібні для кожної людини – це медична допомога, можливість поспілкуватися з родинами. Ми просимо всіх українців, всіх містян міста Хмельницького, взагалі будь-яку людину, до якої стосується війна, кого, можливо, не стосується, як ви думаєте, але вона стосується сьогодні кожного, зупинитися і зрозуміти, чому ми сьогодні спокійно встаємо і чому спокійно п'ємо каву. Просто елементарно, чому у нас не літають ракети, або навіть і літають, але вони не настільки роблять це сильно, як робиться сьогодні, наприклад, в будь-якому місті Східної України. Ви мусите це зрозуміти і подякувати нашим героям. Станом на 15 серпня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинуло 43 750 російських військових. Противник втратив 1876 танків та 4141 бойову броньовану машину. Збройні сили України знищили 985 артилерійських систем та 261 реактивну систему залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 233 літаки, 195 гелікоптерів та 187 крилатих ракет. За 173 дня повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. 9 ранку у парку імені Михайла Чекмана проводиться реєстрація учасників на забіг. Після розминка, потім старт. До забігу долучились і дорослі, і діти. Разом зі своїм 7-річним сином на забіг прийшов Руслан Бойко. Побачив повідомлення, що проводиться така акція. Вирішив підтримати. Ну, а син також захотів підтримати, то я не відмовив йому. Начальник управління молоді і спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес каже, до забігу доєднались майже всі спортивні клуби міста, які займаються за біговою програмою. Серед них є і ветерани спорту, і діти, котрі займаються в спортивних школах. Дистанція середня. Організатори зробили дистанцію таку, щоб вона була доступна як професійним спортсменам, так і пересічним мешканцям міста Хмельницького. Дистанція проходить по рівнині, по парку імені Михайла Чекмана. Дистанція 2,5 кілометра. Не зовсім маленька, не зовсім велика. Учасниця забігу і волонтерка Дарина Янчук каже, благодійний забіг – це не перша акція на підтримку Софійки. Ще раніше ми започаткували марафон «Крок за Соню». Це означає, що людина долучається, проводить благодійне тренування на підтримку Софійки. А сьогодні ми цю акцію продовжуємо благодійним забігом. Суть в тому, що Софійка поки що не може ходити, але ми можемо зібрати кошти і на лікування, щоб її вилікувати, і вона нарешті змогла зробити свої перші кроки. Бабуся Софії Коваль-Неля Крук розповідає, дівчинка зараз на підтримуючому лікуванні та все ще не ходить. Що вона не може ні стояти, ні ходити. Вона 3 роки дитині, всі розуміють, наскільки вона хоче ходити, наскільки вона прагне того. Вона дуже плаче тоді, коли в неї це не виходить, тому що вона стане на колінка, а піднятися в неї вже попросту немає сил піднятися. Сподіваємося, що ми всі зберемо на цей лік і що вона таки буде, та мрія здійсниться, і щоб вона таки стала на ножки, щоб вона могла трошки хоча б ходити. Це така проблема, яка потребує привернення уваги суспільства, соціуму, для того, щоб допомогти дитині, допомогти маленькій Софійці зібрати певну суму коштів на лікування. Я думаю, що більшу частину так вдалося зібрати, але на мою думку, що кожна сума, кожен внесок, який був отриманий на забігу, який пожертвували учасники забігу,
він допоможе зробити цей крок Соні для отримання, для одужання. За підрахунками реєстраторів, до забігу долучились 108 учасників. Нагадаю, у трирічної Софії Коваль діагностували рідкісне генетичне захворювання – спінальну м'язову атрофію. Через це атрофуються м'язи, дитина не може повноцінно рухатися. На лікування потрібна сума у 2,3 мільйони доларів. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Житло для вимушених переселенців. В Хмельницькому облаштують гуртожитки для внутрішньопереміщених осіб. Де та за які кошти? Вперше медик з Хмельниччини отримав орден Святого Пантелеймона. Хто саме отримав професійну нагороду? Єдиний представник від області. Хто представлятиме Хмельниччину в складі національної збірної на чемпіонаті світу з ММА? До Хмельницького Аліна Бондарєва переїхала з дитиною через війну у квітні з Лиману Донецької області. Жінка оселилася в одному із сіл Хмельницької громади. Там оплачує тільки комунальні послуги. Нам допомогли з дитиною. Знайшли нам дім, і ми зараз там проживаємо. Там є мебель, там є газ, ну, вода, все є. Ні, мені там добре. В місті поки не хочу жити. У Хмельницькому штабі вимушених переселенців є база з адресами житла, яке люди можуть надати вимушеним переселенцям. Про це розповідає працівниця штабу Алла Михальська. Це, її словами, червоним тут виділені місця, які зайняті, їх зараз більшість. Говорять, що ми можемо надати квартиру безкоштовно або з оплатою комунальних послуг. В когось є в селі хата, де нікого немає. Звісно, не завжди умови відповідають потребностям тих людей. З внутрішніми переселенцями працює й психологиня благодійного фонду «Рокада» Ірина Єлтухівська. Жінка розповідає про умови їх поселення. Є умови більш кращі, є менш кращі. По селах взагалі там люди живуть просто по хатах. І іноді ми бачили такі жахливі умови, що люди з благодітних сім'ї, скажімо так, але живуть просто в якихось, ну, розвалених дуже хатах. Переобладнати комунальні приміщення під гуртожиток для вимушених переселенців планують у Хмельницькому. Про це розповів заступник міського голови Василь Новачок. За його словами, зроблять це за грантові гроші від Північної екологічної фінансової корпорації. Розмір гранту становить 1,5 мільйона євро, каже Василь Новачок. Приміщення гуртожитку на інститутський день ремонту не було дуже багато років. Старі меблі, санвузли також далеко не нові. Це все буде замінено. Що стосується Кам'янецьких, там також два загальних туалети, їх має бути більше, будуть облаштовані душові, будуть повністю відремонтована покрівля, замінені вікна. Загалом плануємо поселити більше 100 людей. В цьому офісному приміщенні по вулиці Кам'янецькій планують робити ремонт на двох поверхах, розповідає спеціалістка балансоутримувача будівлі Ірина Денисюк. Зараз приміщення знаходиться в такому стані. Площа цих поверхів – 800 квадратних метрів, каже Ірина Денисюк. Мабуть, трошечки там ще є, якщо взяти місця спільного користування. Там коридори, санвузли. Санвузол поки що один на поверсі. За словами Ірини Денисюк, приміщення було адміністративним. Тут розміщувалися офіси. Кімнати здавалися в оренду. П'ятий поверх, як каже Ірина Денисюк, пустує 2 роки. На четвертому, за її словами, є орендарі. Тут залишили ще орендарі. В них є певні терміни, до яких укладені угоди. Орендували під офіс приміщення давно, з років 30. А тепер нам запропонували звідси вибратися, бо мають переробляти під гуртожиток. Просто лишні такі от движення. Тут всі архіви, всі бумаги. Підприємцям запропонували інші приміщення, каже Василь Новачок. За його словами, на вулиці Кам'янецькій планували переобладнати кімнати під житлові ще минулого року. На четвертому поверсі у нас часткове управління екології і благоустрою, це наше міське управління, ми переселимо його. Інститутські там і зараз живуть люди, і вони будуть переселені, зроблений ремонт, потім людей частково переселять, частково доселять. Як розповів Василь Новачок, гроші на ремонт приміщення надходитимуть по мірі виконання робіт. Завершити ремонт житла для вимушених переселенців планують до літа наступного року. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Перший медичний працівник з Хмельниччини отримав професійну нагороду – орден Святого Пантелеймона «Честь медичної професії». Загалом в Україні цьогоріч орден отримали 23 медики. Серед них директорка Хмельницької міської дитячої лікарні Наталія Зимак-Закутня, розповів Суспільному начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач.
Я хочу подякувати насамперед і сказати, що це нагорода не моя, це нагорода всього нашого прекрасного колективу Хмельницької міської дитячої лікарні, це нагорода всіх медиків міста Хмельницького і це нагорода всіх медиків Хмельниччини. Це було дуже важко надавати допомогу пораненим дітям, діткам, які були з хворобами, але у яких, звичайно, дуже ускладнені були ситуації психологічні, оскільки вони постраждали від війни. За словами директорки медзакладу, нагороду отримали завдяки спільній роботі колективу у воєнний час. Це і волонтерська допомога для наших, для пацієнтів, для інших закладів, для інших медичних закладів в межах України. Хтось плів сітки, хтось ліпив вареники, хтось випікав прекрасне печиво медове, яке може зберігатися як завгодно довго. Хтось докладав свої зусилля і душу свою приводив до ладу наше сховище. І кожен на своєму маленькому місці, хтось просто заспокоював дітей і грався з ними. Спортом Максим Силищев почав займатися в 6 років за прикладом батька. Пригадує, разом ходили на тренування, кожен до свого залу. Батько ходив в тренажерний зал, і збоку була секція по боротьбі, і я туди таки 6 років пішов разом з ним. Ну, не разом з ним, він був в тренажерному залі, а я в цей час займався боротьбою. Зараз Максиму Силищу 18 років, у його медальній скарбниці є нагороди найвищого ґатунку з всеукраїнських, європейських і світових змагань з греплінгу, панкратіону та ММА. Свій спортивний шлях Максим легким не називає. Він був такий тривалий, довгий, нелегкий. Були складні моменти, були моменти, коли якби навіть я вигорав як спортсмен, бо було не хотілося тренуватися, було лінь. Але якби доклав зусиль і так вийшло. Тренер Максима Силищева Дмитро Павлюк каже, спортсмен досяг таких вершин завдяки підтримці батьків і власній наполегливості. Все, що Максим собі ставить на меті, все в нього збувається. Тобто він такий собі, як такий маленький бульдозер. Постав свій план, він до нього поступово йде. Це дуже така корисна ціль в людини. Тих людей завжди все вийде. На своїх наступних змаганнях чемпіонаті світу з ММА Максим Силищев єдиний представить Хмельницьку область. Каже, на нього має плани. В тому році мені, на жаль, не присвоїли за перше місце майстра спорту України, бо в мене в вазі було 9 країн, а треба, щоб було 10 по вимогах. В цьому році я вже знаю точно, що в мене є 10 країн. Тобто, якщо я стану першим на цих змаганнях, я получу майстра спорту. І це моя головна ціль. До чемпіонату світу з ММА Максим Силищев готувався на навчально-тренувальних зборах у Луцьку. Там, розповів Дмитро Павлюк, спортсмен відпрацьовував роботу з суперником. Тренування в Хмельницькому, каже, були систематичними. Кожен день ми з цим займалися. Максим є в кроси собі, ходив в зал, ходив тренажерний. Плюс була підготовка, була в залі в нас, і фізична була, і технічна була, і кардіо у нас було тренування. Після чемпіонату світу з ММА Максим Силищев готуватиметься до чемпіонату України з панкратіону і греплінгу. Він стане відбірковим на наступні старти. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.